Усе на місцях, навіть провідники. «Укрзалізниця» приєдналася до популярного флешмобу. Показала фото з усім інвентарем вагонів. Розмістили світлину на твіттер-сторінці «Укрзалізниці». І це ж фото опублікував на своїй фейсбук-сторінці керівник відомства Євген Кравцов. Всесвітній флешмоб «Тетріс Челлендж» нині шириться соцмережами. Учасники мусять акуратно розкласти речі зі свого службового транспорту і показати увесь робочий інвентар. В «Укрзалізниці» сподіваються, що зможуть претендувати на звання найдовшого челлендж-фото.